Кадри, які зараз побачите, б'ють рекорди в Ютубі. Дивовижний порятунок дітлахів зафільмували на Ковзанці в Чехії. У Людовому палаці міста на Мистове під час дитячих хокейних тренувань почав валитися дах. В будівлі, якій лише два місяці, покрівля не витримала шару снігу і почала падати просто на голови. На щастя, не стрімко. Дорослі вчасно почули скрегіт, на момент обвалення вивели усіх назовні. Ніхто не постраждав.